Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика» зі мною студії політичний експерт Володимир Манько. Доброго вечора. Та політехнолог Олег Пастернак. Добрий. Доброго вечора. І найближчим часом ми говоримо про таке. Хто з депутатів на роботу не ходить, комітет виборців оприлюднив списки прогульників та зразкових відвідувачів ради. У державному кадастрі відсутні понад 4 мільйони гектарів землі. Американці засудили на 15 років за підпал прапору ЛГБТ. Хто в парламенті працює найбільше, а хто зовсім не ходить на роботу, дослідили в комітеті виборців України. Топ-3 прогульники цього місяця – «Слуга народу» Любов Шпак, позафракційний Роман Іванісов та Віталій Данілов – «Батьківщина». Загалом за останній місяць понад півсотні депутатів взяли участь лише в третині голосувань. Є й двоє народних обранців, котрі жодного разу не пропустили. Це Руслан Князевич від «Європейської солідарності» та Олександр Бакумов зі «Слуги народу». Нашим глядачам я нагадую, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки абсолютно безкоштовні. Отож, почнемо! Пане Володимире, з вас почнемо. На вашу думку, зважаючи на те, що робота депутатів – приймати закони, обговорювати і тому подібне. Як ви ставитеся до того, що вони банально деколи не з'являються на робочому місці і при тому всьому справно отримують заробітну плату? Ну, якщо це без причини не з'ява. Ну, так. Тільки двоє, виявляється, тільки двоє депутатів 450, які мій земляк з Івано-Франківщини Руслан Князевич і Іванісов, здається, що так само. Які ні разу без причини не були в Верховній. Але, пане Володимире, власне, пам'ятаєте, ми з вами обговорювали, що коли монобільшість, коли так звана, як ми її називаємо, біороботи, то вже мала бути би найвища явка. Ну, в принципі, дивіться, ми дивимося, що відвідуваність цього скликання поки що на високому рівні. Хоча, порівняння з минулим. Хоча ми бачимо, що є певні люди, які от пропускають, і то й більше, то й менше. Але загалом, от що можна позитивного відзначити в роботі цього скликання, це досить непогана відвідуваність. Ну, ми тоді раніше бачили, що в п'ятницю взагалі там десь 10-20% від усіх депутатів могли бути присутні. Ми бачили цей майже порожній зал. Це коли була година запитань до уряду, п'ятниця. Так, п'ятниця. Ну, п'ятниця вже такий кінець робочого дня, і не було стимулів у тих депутатів, ну, не було там необхідності перебувати, не приймалися. Ці ж депутати, більшість також розуміють, що вони вже за жодних обставин в наступне скликання не попадуть. Могли би теж? Тоді не приймалися в п'ятницю важливі рішення, окрім там запитань до уряду. Ну, запитання міг задати від фракції там один-два чоловіка, а іншим навіщо там бути. Зараз я бачу, що п'ятницю вони ставлять на голосування важливі питання після того, як відзвітує прем'єр-міністр. Ну, як відзвітує. Він не звітував ще, до речі, за 100 днів прем'єр-міністр. Не відзвітує, просто виступить по якійсь темі, відповість на запитання. Тоді ставляться досить важливі законопроекти. От, наприклад, в п'ятницю ставився там один законопроект, який щодо ДБР, щодо поправок до ДБР. Якраз я це навіть пропустив. От, я потім в понеділок уже бачив в новинах, що прийняли. Я думаю, коли ж прийняли? Я навіть не міг це бачити і це чути, коли прийняли. Але це в п'ятницю. Я сижу аж під кінець робочого дня, вони тоді прийняли. Ну, п'ятницю ці замовлення. Але, пан Володимир, ви є таких правих поглядів. І мені цікаво, там в тих країнах, де правих поглядів більшість, вони навіть зробили кримінальну відповідальність за кнопкодавство, бо тому що це не те, що перекрили волевилення, це взагалі знущання над парламентською системою влади, так? Як ви ставитесь до того, що вже це нове скликання зафіксовано було 45 випадків кнопкодавства? Ну, з кнопкодавством, звісно, що це велика проблема, тому що головне, що зафіксовано... Ви за кримінальне покарання? Кримінальне, ну, ви знаєте... Бо там зробили штраф. Чесно кажучи... Кримінальне покарання, я думаю, не знаю. Поки що, давайте подумаємо. Давайте, от вони зараз звели штрафи за кнопкодавство. Так? Ну, вони будуть просто варті штрафу включати в калькуляцію, якщо комерційне питання. Ну, якщо це буде так, якщо ми будемо бачити, що вони голосують, кнопкодавлять, потім там сплачують штрафи, розуміло, тоді вже кримінальна відповідальність. А зараз давайте почекаємо, подивимося. Дякую, як воно там. Пане Олеже, вам, щоб ви розпочали саме з цього питання. Зважаючи на те, що йде знущання над парламентською моделлю, тобто викривлення волевиявлення саме на стадії голосування.
І я от звернув увагу, я кілька тижнів тому виступав там в Європарламенті в Брюсселі, і там ми всі сиділи за тими столиками, там навіть оце місце для голосування, так треба цілу долонь туди запхати, і там аж там в глибині там три кнопочки, там червона, жовта і зелена. А тобто, навіть щоб твій сусід з твоєї ж рідної фракції не знає, як ти проголосуєш. А в нас взагалі один за одного голосують. Карати треба тільки штрафом, як зараз 85 тисяч гривень, чи все ж таки кримінал, як це, наприклад, є в Польщі, до 3 років в'язниці? Ну, смотрите, у нас же прийняли змінення закону о регламенті Верховної Ради і законі о статусі народного депутата, да? В соответствии с этими изменениями, в случае, если парламентарий в течение одной очередной сессии календарного месяца пропускает более 30% личного участия в голосованиях и более 50% заседаний комитетов, он наказывается отказом от возмещения его расходов, связанных с осуществлением. Пане Олеже, якщо ввести навіть платний вхід, вони все одно турнікет поставити, що $100 запускаєш машинку, но... і інакше не зайдеш, вони все одно будуть платити, щоб туди зайти. Во-первых, это уже что-то. То есть то, что во время там предыдущего парламента прошлого созыва не ви дійсно було актуальним. Вірите, що ті зекономлені гроші перейдуть таким чином до тих пенсіонерів, які зараз заставляють виживати на 2000 гривень? Із тих розмов, які є, ну, которых я знаю, знакомых депутатов «Слуги народа», вот некоторые для них это важно. То есть они дисциплинированно ходят каждое заседание. Ну, бессильным фотографом, а зараз социальные лифты, он же... Поэтому это работает. Другое дело, что криминальная ответственность... Ну, ребята, ну давайте почитаем природу юридическую криминальной ответственности. Это немножко не то, оно не связано с депутатским, скажем так, давлением. По сути, это давление будет на депутата. Лично... Ты злочин против державы, против народного волевыявления. Нет. Природа криминальных правонарушений, кто знает хорошо юриспруденцию, немножко другая. Поэтому связывать... А чему? В этих странах есть криминальная... Это административная ответственность. По своей логике и по своему происхождению... Польша, соседняя страна. Естественно, мы можем брать за основу Польшу, а Израиль. Можем и не брать, а можем и не брать. Мы не должны копировать все, что у нас у наших соседей. То есть вы не за то, чтобы карать? Я за то, чтобы это были штраф. Солидные денежные средства. Поверьте, штрафы. И это будет гораздо эффективнее, чем сотни тех дел, которых будет заставлять депутата звонить господину Рябошапке и умолять его закрыть это уголовное дело или не внести его в единый реестр. Ну так же и будет. Давайте. Ну, але гаразд, а такие коротенькие питання. Чому суспільство так, я б сказав, так в'яло, так неагресивно реагує на викликання їхньої волевиявлення, по суті, дискредитацію, коли, скажімо, вони, наші громадяни, чомусь більше реагують, як там якийсь депутат жмакає свого прутня, перепрошую, ну це так воно культурно, ніж на те, що він, скажімо, сусіда проголосував? Ну, розумієте, у нас государство такое, где фракционная дисциплина не, является... за выборцы пытается. Ну, а что избиратель? Чему так некритичные выборы? Избиратель проголосовал. Он доверил. У нас не прямая форма демократии. Парламент, выражая волю народа, должен голосовать, как соответствует этому избирательной воле избирателей. Но этого не происходит. Все почему? Потому что базовые ценности политической культуры в Украине не развиты. Точка. Если не три точки после этого. Раз. Мы идем далее. Депутати пішли на канікули раніше за школярів. Останній пленарний тиждень народні обранці працювали під галас протестів проти відкриття ринку землі. І під час акції, як ми знаємо, відбулися зіткнення активістів із правоохоронцями. Так званих аграріїв із правоохоронцями. У поліцію летіло каміння, проти протестуючих задіяли сльозогінний газ. Депутати ж так і не спромоглися розглянути усі поправки до закону про ринок землі, бо їх було кілька тисяч, аби підготувати документ до другого читання. Давайте згадаємо, як проходили засідання аграрного комітету. Хто за? Нуль голосів. Хто проти? 16 голосів. Нуль голосів. 17 голосів. Отже, давайте будемо з вами обговорювати, як ти кажеш, земля і люди,
Кобилянська казала, що крові полито. Зараз ми хотіли би сказати, що мораторій, нагадати нашим глядачам, що мораторій на продаж землі, він діє лише до 1 січня 2020 року. Депутати його не продовжили. Відповідно, закону про ринок землі немає. І чи стане це приводом автоматичного відкриття стихійного продажу землі сільськогосподарського призначення, ми, власне, вас і запитаємося. В зв'язку з тим, що пленарний тиждень закінчився, і шансів на новий закон немає. І мораторій не діє. Мораторій діє, чому ж не діє? Мораторій діє автоматично і після буде діяти, якщо не буде введений спеціальний закон про ринок землі. Там же так написано. До речі, я так коротенько до вас теж однакове питання. Ви є прихильником того, щоб власник землі розпоряджався повністю землею чи ні? Апріорі так, але це треба дуже добре продумати і зарегулювати. Ну так, за ринок землі. Апріорі так, я за ринок землі. Скорее да, чем нет, но со временем и с прописанием, детального прописанием всех норм и процессов. Отже, у нас прихильники ринковики. Будь ласка, продовжуйте. Да, так ось, мораторій буде діяти з 1 січня автоматично, і не треба його продовжувати. Там же ж, да, коли не буде написано, що він діє до введення, як там, закону про ринок землі чи про обіг землі. Закону немає, то і мораторій буде продовжено автоматично. Є монобільшість і є перше вже голосування у першому читанні. Да, ну він же ще не прийнятий. В першому читанні проголосували, але ми бачимо, що є опозиція і люди. Ну але ж, пане Володимире, будьмо чесні. Глядачі, вони ж навіть не знають, що тих 4,5 тисячі поправки – це коли одну ту саму поправку дають від тої самої людини по 5 разів. Це ж для затягування. Для затягування, ну тому що, дивіться, от коли я казав, що я за ринок землі, але я проти такого ринку, як був прийнятий в першому читанні у Верховній Раді. Ну, так, 200 тисяч гектарів, іноземця. Це дуже ліберальний, да, це дуже це кинути у ринку. Це соросівський варіант МВФ. Наші землі, щоб вони були поглинуті з нашими агрохолдингами. Але я, іноземцями дуже швидко. Ви, як, ви прихильник правих поглядів, наскільки я так бачу ваше політологічне минуле і теперішнє. А чому саме праві так обурені? Адже в всіх країнах світу електорат правих партій, консервативних партій, власне, це ті такі приватники, бюргери, які вшанують приватну власність на землю. Чому у нас праві якісь такі неправі? Ну, у нас трошки по-іншому. Бачите, у нас політично праві і економічно праві тут слід розділяти. Тобто може бути, наприклад, політично праві, як одна ну, у нас розумію, партія. Ну, я розумію, є етнічний націоналізм, є економічний націоналізм. Я тут це розділяю. У нас палітра політична в Україні досить складна. Вона не просто там правий, лівий, центрист. Поясні, чому праві, чи чомусь лібера, виступали лібера, саме лібера. В нашій праві, виступали проти того, що шанується в всьому світі правами? Приватна власність на землю. Тому що в економічному сенсі, от вони не є там зовсім такими правами. Вони навіть, може, деякі постулати навіть і ліві, економічні. От у наших, наприклад, деяких націоналістів економічна програма, вона фактично ліва. Так? А як це може бути? І як тут? Ну, так, в нас в Україні це може бути. Поки що, принаймні. Поки в нас це тоді жодного відношення до ідеології немає. Ну, в них ідеологія українського націоналізму політична. Так, політична. Вони продовжувачі тієї ідеології, яка була започаткована ОУН, УПА. Ну, напевно, що ваш дідусь чи прадід, який мав там 20-30 моргів поля, і мій, ну, вони ж, напевно, в першу чергу підтримували на Західній Україні, скажімо, націоналістичний рух саме за те, що вони були виступали проти колгоспів, за те, щоб там було... Давайте таким чином, пане Володимире, я дам можливість на це питання відповісти вашому візові. Пане Олеже, от питання, ви зрозуміли. Чому в нас не ідеологічні праві? На прикладі, власне, ринку землі. Знаете, такой вопрос абсолютно некорректный с точки зрения... Давайте так, я сосед укорректно поставлю. Что робило там «Свобода» и «Надкорпус»? Во-первых, «Свобода» эту тему уже осваивает где-то с сентября месяца. Их задача была освоить и хотя бы преобразить их в определенные проценты на будущих местных выборах. Да? «Свобода» никогда, они всегда сказали на своей, Богом данной земли. Навіть лозунг не был. Это для того, там окучували Тимошенко, все эти политики, они окучували 25 років, казали, что земля в жодному разі не может быть товаром, поки вони всю орну землю не взяли під якісь фіктивні угоди на 49 років. Тема земельної реформи являється удачною темою для многих політичних сил для позиціонування. Отсюда и отстройка всей информационной деятельности. Если вы считаете, что эти политические силы там до конца предполагают сорвать процесс земельной реформы, то вы глубоко ошибаетесь. Земельная реформа произойдет. Но политические силы должны быть структурированы идеологично. Ну, это, знаете, это мышление индустриальной эпохи.
Мы живем немножко в другое время. Уже, к сожалению или к счастью, я не знаю. Украина вступила определенно в фазу информационного развития. Политик без идеологии называется политична повія. Це в цьому світі є. Нет идеологий в Украине. Их, кстати, наверное, последняя идеология была у Олександра Олександровича Мороза и Олександра Тухачевича. Є республіканці, консерватори, є демократи в Америці. Ну, посмотрите на палитру политических событий, которые происходят в США, где республиканцы иногда готовы выступить против своего же Трампа, в силу даже нарушений не работает. Гаразд, давайте Трампа начинаем. Спочатку у нас будет тема по Трампу. Давайте обговорим тему земли. Не работает. Я единственное, что скажу, позволю дополнить вас, как тема земельной реформы уже прямо сейчас, вот со вчерашнего дня, влияет на динамику политической структуризации на местном уровне. Выборы в объединенные громады. Я вам даю пример одной из громад, где единственная громада, Зиньковская громада в Полтавской области, где выборы шли по партийным спискам. То есть там пропорционалка, и там можно видеть партийные результаты. Что мы имеем? Мы имеем результат «Слуги народа» 9%. Мы имеем там аграрную партию, «Наш край», другие местные проекты. Пан Олеже, завжди на місцевих виборах голосували не за партийные бренды, а за особистості. Скажите, в данном случае были свои нюансы. «Слуга народа» уже на выборах в ОТГ, они же хвалились, что они там красиво взяли президентскую должность, красиво взяли парламент. То теперь же сам Бог велел им вот сейчас в декабре 22 декабря. Ну, тогда они взяли узурпуют владу, они стали тоталитарными. А проблема в том, что на местном уровне тема земли крайне актуальна. И когда они видят это позиционирование действий политических сил в парламенте, то они, естественно, это отображают в своем бюллетене. И вот вчера мы получили первый звоночек для правящей партии. Ну, по сути, дійсно, з 20 ОТГ тільки в одному випадку виграли вибори представників «Слуг народу». До речі, це надзвичайно цікава тема підняли, бо в нас... На місцевому рівні виявляється кількість землі навіть точно не порахована. Є так звані ще землі державні, колишніх там тих радгоспів чи, скажімо, науково-дослідних установ, там тих інститутів. Вони давайте тоді ми таким же давайте ми... коли ринок землі водиться, землі їх захоплять. А давайте ми перейдемо зараз перейдемо до наступної теми, де ми чіткіше і після того обговоримо. Отож, наступна тема. У державному кадастрі відсутні, увага, понад 4 мільйони гектарів землі. 4 мільйони гектарів землі. Про це стало відомо після запуску інтерактивної супутникової карти, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Міжнародна компанія EOS Data Analytics, яка спеціалізується на аналітиці супутникових знімків, визначила фактичний розмір сільськогосподарських угідь України. До прикладу, площа посівів ріпаку, в народі кажуть рапс, в Херсонській тій одній області понад 130 гектарів. Це на третину більше, ніж є в офіційному земельному кадастрі. І тут якраз, пане Володимире, я вам задаю питання. А чи не вигідний такий бардак, що земля не є товаром і не треба за неї платити реальні гроші, власне, тим вітчизняним латифундистам, які мають на 49 років під якимись фіктивними договорами не знати, яким нотаріусом зареєстрованими, не знати, які, куди, кому йдуть ті податки, з пайовиками взагалі там за два міські дерті вони домовилися. І таким чином вони теж виснажують землю, не гірше якоїсь там Монсанто корпорації, і теж гербіциди, і теж не дотримуються сівозмін. Ну, одним словом, гроблять чорнозем олійними культурами, ну, наприклад, рапсу там, чи соняшника. І при тому безкарно. Дивіться, те, що бардак зараз, да, це дуже погано, тому що хтось цим користається. Ось, але якщо в умовах цього бардака запровадити ще ринок землі, мені здається, це буде ще гірше. Тому що піде хтось на когось. От, наприклад, в українській історії було, що за землю один другу вбивали, брат на брата йшов. Не буде співпадати те, що по факту, і те, що в кадастру. Хтось прийде з документами, що це моя земля, а хтось на ній вже, наприклад, господарює. Кому вигідний бардак в державному кадастрі? І підуть сусід на сусіда, розумієте, навіть якщо там і такого, скажімо, на даному участку бардака не буде, але, скажімо, коли почнуть ділити ту межу. Або хтось, наприклад, захоче взяти свій пай, який в центрі поля. Як він туди буде добиратися своєю технікою? Там же має бути тоді якась дорога прокладена.
А той, по чийому паю будуть прокладати цю дорогу, він може не погодитися. То значить, таки тобто... треба мораторій ці питання не вирішують. Таки треба земельне законодавство, треба ж закон про землю. Абсолютно, треба закон про землю, але до цього треба оце владнати. Раз. Це щоб, краще всього законом владнати? Щоб те, що у людей на руках, да, документи на пай, те, що в кадастрі, і те, що по факту, воно співпадало. Щоб не було такого, що якісь землі гуляють, десь якісь накладки. А коли супутник сфотографував, пай на паї, знаєте, співпадає. Виходить. Тоді, щоб не було цих конфліктів потенційних. Пане Олеже. Раз. Потім інші речі, да, інші речі. Потрібні закон врегулювати. От ви казали, що виснажують землю. Значить, потрібно врегулювати, як, щоб була сівозміна. Ну, вони ж мільярдери, ті всі латифундисти вітчизняні. Що їм купити якогось інспектора земельного чи екологічного? Якось на законодавчому рівні сівозміну прописати. Да? Ну, для того, щоб якісь якості... Частина землі має в парі відпочивати. Як, да, якості землі, щоб вони зберігалися. Да? От є ж визначають земля, наприклад, в гарному стані, ця в гіршому стані, ця ще, а та вже гине земля. Бо туди напхали стільки хімікатів, що вона вже, ну все, да? Тобто тут треба якось визначити, щоб не можна було переходити ту межу, після якої земля вже буде просто пропадати. І багато-багато інших питань. Цього в нас поки що немає. Пане Олеже, ну, запитання в розвиток цієї теми. А чи не здається вам, що, ну, ви як політолог мали би відповісти якось на це більш конкретно, що частину тих мітингувальників, так званих аграріїв, які змагалися, ми бачили, патиками там під Верховною Радою, що частина тих так званих аграріїв, які не знають, що таке працювати на землі з ранку до вечора, хоча б один день попрацювали, що вони проплачені, власне, тими вітчизняними латифундистами, яким вигідний такий бардак в кадастрі, відсутності земельного банку, відсутності закону про ринок землі. Ну, я таких тонкостей точно не знаю. Я можу сказати, що учасники, якщо це... А чому вони безкоштовно йшли екстремально так? Ну, безплатно ніхто не йде. Я маю в виду, що Нацкорпус має фінансування, і він руководствується інтересами определених представителів власті. Которые... Так це ж не політичний піар, там один на одному лоби проламали, 19 потерпіли сторони поліції і двоє сторони мітингувальників. Так, така ціна вопросу, значить, така установка була для цієї картинки, яка... До речі, до уваги вас обох, я хотів би зауважити. От ви подивіться, була така заява, причому така досить різка заява американського посольства, про те, що буцімто от 19 поліцейських побито, двоє мітингувальників, це неприпустимо, ми глибоко стурбовані, ще там глибоко стурбовані і тому подібне. А коли були тисячі потерпілих, в 2014 році на Євромайдані, коли були сотні, понад сотню загиблих, вони казали, що це торжество демократії, що це волевили. У нас є телефонний дзвіночок, а потім ми перейдемо далі. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір, студія. Будь ласка, ваше питання. Пенсионер Юрий из Краснодона. Вот мне непонятно. Два года по всем телеканалам говорят, что в Украине рекордный урожай зерновых и прочих там все это. Для чего продавать землю? Не лучше ли строить, вот как у нас, хорошие хозяйственники? У нас строят элеваторы, зернохранилища, у нас строят овощехранилища, открываются мини-хлебопекарни. Може, у вас, вам лучше у нас опыт перенять і не продавати землю. Дякую. Пане Юрію, власне, зважаючи на те, що ви зараз дзвонили з Краснодону, це територія, яка поки що не підконтрольна українській владі. У мене є ще до вас запитання, чи якщо ви не поклали трубочку, а у вас дозволяється приватна власність на землю чи ні? Обязательно. Бо ми теж тут будемо зараз обговорити тему, чому, власне, стимулюється... У нас є частне господарство, от, ну є государственне все. Дякую. Дякую вам. Це, до речі, унікальний випадок, що людина дзвонить. Ну, нас часто дзвонять, але... З тієї сторони, так? З тієї сторони, так. Але тут є такий ще момент. Пане Володимире, от чоловік дуже чітко вказав, немає глибокої переробки. Тобто, по суті, ми стимулюємо, ви самі створюємо тим навіть законом про відшкодування ПДВ, тим курсом долара, ми стимулюємо, щоб Україну сприймали всюди як просто сировинний придаток. Тобто немає навіть тих, перепрошую, горе-мітингувальників, тих так званих аграріїв, які там бігали в камуфляжних куртках, билися з поліцією. Вони ж свою хату в Києві там, чи десь в місті не поміняли би, скажімо, там, на хату в селі і на паї. Але вони не знають, що пакет молока в магазині – це не просто пакет молока –
Це треба зранку в 5 годині встати, в 6 почати косити, в 9 поки жара, потім сіно підсушити, потім годувати корову, потім здоїти, відвести на молочарню. Ну, тобто, а в них просто пакет молока. Ваша думка, чому держава не стимулює, власне, навіть серед вітчизняних латифундистів, глибоку переробку навіть того самого зерна, рапса, а тільки от виснажливе таку політику виснаження чорноземів? Ну, тому що держава зв'язана з цими агрохолдингами, які це роблять. Переважно агрохолдинги експортують у нас зерно. Чи я правильно зрозумів, по суті, що ті агрохолдинги керують державними мужами? Ну, не те, що керують, вони впливають на них. От чому в першому читанні був прийнятий такий закон про ринок землі? Це суто для агрохолдингів. Ну так, 200 тисяч гектарів в одні руки. Да. Це чисто розроблено під міжнародних валютних аферистів. Агрохолдингам це вигідно. Зібрати врожай швиденько, експортувати його, продати там, в межах квоти, якщо це Європейський Союз, якщо це десь якісь інші країни, ну там немає квот. Продати, отримати валютну виручку, завести її сюди в Україну. Але зараз вони дещо страждають, тому що курс гривні міцний. Так, зараз їм не вигідно експортерам. Не дораховуються своїх прибутків експортери. І це б'є по експорту, до речі, оцей міцний курс гривні. Переробку, ну це ж більш марудніше, розумієте, це треба вкладатися, це треба створювати нові підприємства, там нові робочі місця, це взагалі пріоритетно мало би бути для держави, так, але для наших, ну скажімо так, великих аграріїв, ну поки що це не є пріоритетом. Хоча я думаю, що є певний рівень переробки і в нас іще, він дуже маленький, дуже незначний, але все-таки превалює безумовно експорт сировини. Дякуємо. Пане Олеже, продовження цього запитання, що я хотів би, щоб ви, власне, попробували відповісти на це питання. Чи мають шанси прості фермери, отакі раптом, от них ще не вбили оцю бажання працювати на землі, цими всіма колгоспами, репресіями, цими кредитною політикою, що нереально взяти в банку під нормальний відсоток, скажімо собі, там, чи навіть ту саму техніку в лізинг взяти там, на 20 років, викупити ті дорогі там, Джон Діри, ті комбайни, економні відносно. Чи є в нас шанс відродити сільське господарство, як колись казав вже зараз політичний труп Арсеній Яценюк, з аграрну супердержаву зробити? Во-первых, Арсеній Петрович, судя по тому, що по каналу 1+1 і по Україні вже почали показувати активно, не являється політичним трупом. І загадайте желання, загадайте желання, ми скоро його побачимо. Да. Та він в Майамі, ну. О, ні. Готується опять трамплін для восхождення цієї політичної персоналі. Та бомба в одну воронку два рази не падає. Не скажите, брошены огромные капиталы и ресурсы на восстановление имиджа. Раз, переходим. Что касается по поводу... Во-первых, позвольте мне отреагировать на звоночек. А, будь ласка, с Краснодона. Не у нас и у вас, а у нас. Потому что Краснодон – это территория Украины. Я сказал, что тепсоны под контролем. Во-вторых, да. Во-вторых, то, что там бандиты... Там нет государственной или частной собственности. Там пока бандитская собственность. Которая, а у нас рейдеры с тремя автоматами пришли фермеру, до головы приклали и забрали. Которая распоевала по своему соображению его землю. И сейчас, по сути, происходит грабительское истощение края. Я думаю, что как только будет восстановлено гражданско-правовое поле в этой территории, то эта земля и предприятия должны быть возвращены законным собственникам в соответствии со всеми реестрами и со всеми правами собственности, и государственными актами в том числе. И третий ваш вопрос по поводу крестьянских фермерских хозяйств. К сожалению, фермеры сейчас в самом сложном положении, потому что пайщикам, в принципе, продажа выгодна. Земли, они будут ее продавать, им нужны наличный капитал, который они могут там пустить на квартиры, пустить там на бытовые какие-то расходы и так далее. Фермерам сложнее, им надо эту землю выкупить. Вот та земля, которую большинство из них в аренде, им надо выкупить. Подождите, мы говорим о фермерах, как средних хозяйствах. Совершенно верно. Поэтому параллельно с земельной реформой, если бы государство обеспечивала бы систему кредитования, причем не для заработка государственного бюджета, а для, прежде всего, подъема. Стимулирования дробных господарств. Поверьте, тогда бы, может быть, не было бы возмущений и не было бы активной фермерской самоорганизации, которая сейчас началась и которая, кстати, может вылиться в реальный земельный майдан, вне зависимости, кто, какая политическая сила возглавит эту силу. Дякую, на свой телефонный звоночек. Доброго вечера, вы в эфире. Доброго вечера. Будь ласка. Дивіться, це землю заберуть у людей, як хто б що не казав.
Тому що, дивіться, хто б помішає цим, у яких по 150 тисяч зараз є гектарів землі, по 200. І їхні інтереси зараз якраз впадають із цим законом. А плюс іще на весну всіх фермерів ждуть штрафи. 34 тисячі за негабарит. Тому що Кабінет прийняв постанову за перегруз і під цю гребіночку всі трактора, всі сільські комбайни, всі фермери будуть страдати. Дякуємо. Дякуємо за запитання. Ну, це ваші роздуми, це ваша як репліка. Ну, в даній ситуації я вам розкажу свій власний досвід. Ну, як свій власний? У мене є 20 сотиків, я її не обробляю. Слава Богу, що дав сусіду, і він хоча б там косить траву, і мамі безкоштовно молоко час від часу дає. Бо він тримає в межах приміської зони, біля Франківська, дві корови має. Але я хотів би сказати, от нас було таке саме бідне село на Прикарпатті, називалося Поляниця. Це глибока Гуцульщина. Зараз це там курорт Буковель. І дійсно, хочу вам підтвердити, що коли людям була можливість, ті сінокоси, бо в горах немає родючої землі, на основному сінокоси, там тваринництво. І коли їм дали можливість продати їх, звісно, 90% місцевого населення Гуцули продали там, той джіпа купив, той там на коханку потратив, той в казино програв. Ну, тобто толку ніхто не зробив з того всього, з тої землі. Ну, для себе, для своєї сім'ї, там, чи можливо, там, ну, в кращому випадку дитину навчив, там, якоїсь вищого освіту дав, і можливо, дитина там, можливо, там прославить рід або там навіть Україну. Але, до речі, під Києвом тут, здається, буквально біля Києва в 94-му році, коли теж дозволили, ну, там, правда, пішло під забудову. Всі. Теж людям давали там ті паї, люди віддавали. Тоді такі були модні, ще не було мобільних телефонів, були ці так звані пейджери. Це навіть не телефон. Тобто люди за пейджер віддавали свій пай назовсім. Ну, тобто там ті вже проблеми тих чорних нотаріусів, які там все зареєстровували. І допомагали латифундистам приватизувати. Але разом з тим, як у випадку з Буковелем, курорт є. Це одна з візитних карточок України. Так само і, грубо кажучи, під Києвом, той район, який розпродали за пейджери, вони, би, може би, і на самогонку потім пустили. А таким чином там є елітні містечка. Я розумію, там ми з вами, прості люди, не маємо можливості мешкати, але були створені робочі місця, коли їх будували, купували якісь там будівельні матеріали. Тобто, все одно схиляється до того, що приватна власність на землю, як часто люблять, не люблять про це говорити маргінальні політики, вона все одно приваблює частину людей. Люди хочуть розпоряджатися землею, але знову ж таки тільки для того, щоб її продати. Ну, маєте рацію, що люди хочуть, але бачите, здебільшого зараз люди бояться. Ті люди, які живуть на цій землі, мається на увазі на тій землі, яка обробляється. Ви маєте на увазі рейдерство проти фермерів зараз є? Бояться те, що у них не урожай, може, скуплять бути. Цю землю, розумієте? Здебільшого, я так бачу. Вони, я думаю, що пайовики, ті люди, які мають паї, так, які здали їх в оренду, чи холдингу, чи якомусь середньому фермеру, чи дрібному фермеру, так, вони би, в принципі, не проти ринку землі, щоб розпоряджатися цим паєм. Вони можуть його залишити в оренді, наприклад. Але орендар має тоді збільшити, скажімо, виплати цим людям, да? Якось більш конкурентно, здатнішу. У нас зараз є телефонний дзвіночок. Таку політику проводити. У нас є телефонний дзвіночок, але я перед тим, як телефонний дзвіночок, хочу сказати, от мій покійний дідусь, Коцаба цей, що Микола був, з Коршева, Коломийського району, він казав, що от в мене є антибіляція, це якийсь папір, напевно, він на 30 моргів поля. Він теж думав, що це непорушне право, що держава мала би шанувати його власні, бо це з діда-прадіда йому передавалося. Гаразд. Зараз доброго вечора. Хто ви? Звідки ви? І ваше питання. Добрий вечір. Це Віктор Скарчушин. Я хотів спросити, а чому владі не передати землю громадам? І тоді б не було б смисла залишати народ в покої. І тоді не було б смисла лізти там Путіну в Україну і другим. Гаразд. Часть земель находится в коммунальной собственности громад, и Киевская громада владеет частью земель. Это, ну, речь идет не о сельскохозяйственных землях, естественно.
А с другой стороны, вы же знаете, было принято при Гройсмане постановление, в соответствии с которым получили собственность и объединенные громады, особенно те земли, которые были на границах между громадами, да, по распоряжению и продаже и так далее. Поэтому, впервые эта идея, кстати, возникла еще в далеком 17-18 году. Она, кстати, в Украине очень популярна была в то время. Была даже такая политическая партия, Украинская партия социалистов-революционеров. И идея социализации земли, да, то есть когда собственность земельная будет в основном в руках крестьянских комитетов, она вот очень популярна. Ну, у нас сейчас в Израиле называется принцип кибуцев. Да, большевики ее извратили в коммунами, артелями и прочими, прочей ерундой коллективной. И сейчас идея кооперации, да, по большому счету, в Украине похоронена. Как-то. Дякую. Але на завершення цієї теми, зараз ми перейдемо на наступну тему. Я хочу сказати, наприклад, у нас, як їхати на Тлумач, є там серед поля земельна ділянка обгороджена, там стоять весь час комбайни. Вони використовуються 2-3 рази в рік. Ніхто, я питався голів сільрад, чи є то, хто то, що це за охоронна фірма, чи мають якісь податки. Ніхто не може толком зрозуміти, кому з того взагалі який прибуток є. Про тим, що і це я зрозумів, що не тільки там в мене на Прикарпатті, це по цілій Україні часто густо землекористувачам вигідно, щоб цей був бардак, як ми зараз з вами тут вияснили, і в кадастрі, і відсутність земельного банку, і відсутність законодавства. В темній, як то ні, в мутній водичці легше рибу ловити. А зараз ми з вами переходимо до наступної теми. Обмін утримуваними особами на Донбасі відбудеться до кінця року. Про це сьогодні представники тристоронньої контактної групи по Донбасу домовилися в ході відеоконференції скайпом. Раніше міністр закордонних справ Вадим Пристайко заявив, що списки на обмін ще не затверджені. Наступна зустріч у Мінську запланована на середину січня. Представник України гуманітарній підгрупі Валерія Лотковська повідомила, обміняють тих, кого не вдалося забрати у грудні 2017 року. Це українці, які 4 роки знаходяться в полоні після Дебальцевського та Іловайського котлів. З одного боку, світла новина, якщо дійсно на Новий рік хтось побачить тата, хтось побачить мама сина, діти батька. Тим більше, як ми знаємо, що Іловайські і Дебальцевські котли були повністю спровоковані також і українською тодішньою владою. Пане Володимире, чи вірите ви, що це дійсно буде обмін, чи це черговий піар? Я не погоджуюсь, що спровоковані українською владою, очевидно, тому що українці тоді захищали свою землю. І Іловайськ – це територія України, і Дебальцево – це територія України. До речі, Дебальцево має належати по Мінським угодам зараз Україні. От і це питання, воно кудись кануло, знаєте, воно більше не обговорюється чомусь на… Або хтось треба було комусь… Ні на Мінських перемовина. Хто підписував Мінські угоди, треба було на тверезу його голову підписувати. Бо він підписав так само і по ДАПу, по Донецькому аеропорту так само, візерні точки неправильні. І потім там стільки загинуло людей наших. По обидві боки, до речі. По ДАПу я точно не знаю, а ось по Дебальцевому так, ми знаємо, що підписано було так, але потім за кілька днів… Росіяни захопили оцей, такий, знаєте, був такий вигін такий в сторону Дебальцева. Він залишався за територією України. Дебальцевський котел називався. І вони туди, це і Дебальцево, і там частину території захопили. Тому я не знаю. Мабуть, зараз треба це питання підіймати. От коли розведення, коли, наприклад, давайте питання ближче до, це політики, але ближче до полонених. Тепер полонені. Полонені, так, да, безумовно, це апріорі, це дуже позитивно, що наші, українці, які захищали свою землю, які боролися з агресором, зараз повернуться до Нового року додому. От питання, кого ми віддаємо? Тому що ми вже віддали Цемаха, так? В рамках обміну. І тепер той Цемах, по-перше, він дуже цінний свідок. Ми його упустили для нас і для Нідерландів. Тепер в процесі того розслідування, яке веде об'єднана група, яка базується в Нідерландах, слідча група, ну, тепер вони не можуть його, скажімо, викликати для допиту. Тому що вони мають звертатись до Росії. Росія вже, він, по інформації, каже, ми не знаємо, де він. Типа, натякаючи, що він повернувся туди в Ордло, а там же нас нет, там от якась свої влади, свої республіки, то звертайтеся якби до них тим самим легітимізуючи раз, і тим самим розуміючи, що ні, нічого вони не доб'ються. Ну, та сторона ні, голландська, да, щодо цього. Тобто, хто там буде з нашого боку? Ну, не знаю. Ну, очевидно, можливо, вже якихось цінних свідків, може, і не буде вже, да?
Тому, скоріш за все, отак, якщо оцінювати цей обмін, який буде до Нового року, я думаю, що це позитив. Треба я з вами би з багатьом спогодився тим, що дійсно це дуже добре, коли українські вояки з полону повернуться. Хоч, щоб ви знали, вони в статусі заручників, а не полонених, бо офіційно війна не оголошена. Пане Олеже, вам запитання під іншим трошки ракурсом хотів би задати. А коли всі, в тому числі наші так звані заокеанські куратори, в курсі, що навіть українська конституція забороняє віддавати українських громадян, коли міняють українців на українців, як тут бути? Ну, да, правове нестыковочка получается. Плюс, я думаю, что как-то косвенно этот вопрос выводится во время обмена. Никто ж не замысливается. Все и так счастливы, что возвращаются удерживаемые. Не, вы хочешь обменять, але юридичная складова. Ну, пока никто, ни одно не было дело возвращено по причине там какой-то юридической... Вы понимаете, 20 человек, які зараз утримуються в українських тюрмах, вони відмовляються, вони навіть не в тюрмі, вони в СІЗО, бо це якби тимчасове перебування, і вони відмовляються переходити на ту сторону, щоб їх видавали, тій стороні, що їх буцімто там вб'ють. Уявіть собі, людей, ну як тут бути? По крайней мере, является ли это основанием для возбуждения уголовного дела, потому что выдают граждан Украины, да, допустим? Если вы не хотите спросить, да, является. Если мы хотим так честно и откровенно сказать. Будут ли эти уголовные дела, ни одного вы не увидите. А вы верите, что будут покараны те политики, которые спровокували ту ситуацию, когда украинцев меняют на украинцев? И выдают украинцев за межи Украины? Ну, це те ж саме, ось, наприклад, якщо підняти, з ким ми воюємо, да? Наприклад, я переконаний, що ми воюємо з Росією. Я переконаний, що ми зараз робимо цей обмін саме з Росією. Розумієте, я думаю, що в цьому юридичному питання контексті було, нам треба українців віддавати Росії. Це ж не конституційно. А конституція – це основний закон. Вона, якщо щось не узгоджується навіть з іншим законом, читай Конституцію. Ну чому? Є ж якась там і правова... По правовій базі вони взагалі заручники. Да, вони навіть не військові полонені. По правовій базі в нас немає війни. В нас за 2 місяці до рейсу викуплені всі квитки на поїзд «Львів-Москва». В нас на 8 мільярдів, 9 мільярдів в цьому році торговий баланс з Росією. Ми до сих пір купуємо твели для атомних електростанцій з Росією. В нас транспортне сполучення. Ми всі дипломатичні установи, яка може бути війна? Але по законодавству визначено, що Росія є агресором, країною-агресором. Це приймала Верховна Рада. Як законодавство... Це, ну, може, це постанова, так? Це постановлення. Це постанова, так. Це ж постанова законодавчого органу. Постанова – це теж є певний документ. Це нормативний правовий акт. Це не сила закону, це нормативний правовий акт. Власне, це просто побажання. Ну, дивіться, все гібридно, я розумію. Але ж, ну, нам треба щось з цим робити. Нам треба повертати якості території. Якщо Росія гібридно веде війну проти нас і... Тут, скажімо, наприклад, відкриємо законодавство, а ми не можемо там нічого робити, тому що потім можемо понести відповідальність. Я бачу, пане, то тоді це фактично капітуляція. Ну треба ж якось повертати. Пане Олеже, бачу, у вас трошки інша точка зору, але у нас є телефонний дзвіночок і пріоритет нас дозвонювачам. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше запитання? На що цього козла, що тільки що відповідав? Це з Краснодона? Я не знаю. Ні, ну, такі, які з Житомирської області мені підказують. Давайте таким чином. Пане Олеже, я бачу просто, що ви я хотіли тому, заперечити. Як тому, що ви 100% правильні в своїй ході своїх розсуждень і логіки. Але я вам ще раз говорю, ні одного уголовного діла за це ми не увидимо. Ні одного. Чому? Тому що гібридній війні нужен гібридний ответ. От і все. Ну немає гібридного миру. Тут він момент або... справедливості. Ми не можемо визначити, там, да. Оголосити війни. Ми не можемо цього зробити. Но виглядить в глазах українців це справедливо. І в цьому це страшно. Тому тут либо закон потрібно коректувати во ім'я ідеї цієї справедливості, либо цю справедливість тоді потрібно виводити на апріорі торжество закону, значить, потрібно наказувати тих політиків і тих переговорщиків. Господина Єрмака давайте накажемо за це, тому що це він займається. Ну, він статус має помічника. Отлично, але він же, по большому счету, договариваясь об этом, наверное, нарушив закон, по вашій логіці.
Ні, ну я теж в першу чергу мир, а потім, причому на відміну від пана Володимира, я вважав би мир за будь-яку ціну. Політики повинні зрозуміти, що військове вирішення політичних і економічних проблем, а кожна війна має економічні підґрунтя, це 21 століття. Тут нема чого бігати з автоматом за другим, просто бо вони не хочуть бути разом. Та ми дійдемо до того, що зараз на моїй Франківщині теж будуть б'яти з автоматами. Скажуть, що ми маємо в Київ давати тим, вони собі там поробили, Мустафа Найєм собі зробив 300 тисяч, отримав зарплати за 10 днів робочих, чи, скажімо, 600 тисяч, цей чоловік, як його теж такий колишній журналіст, Лещенко Сергій, зробив за 20 робочих днів в році, зробив, уявіть собі, від скільки має мільйонів отримати. Це взагалі ганьба. Я, наприклад, теж би казав, що я не можу за сепаратизм казати, я це прихильник унітарної держави, але коли самі ті всі Порошенки то все зрадили державу. А чому Порошенко зрадив державу? Він же ж вже робив все, що міг. Та він такого наробив, що десятки тисяч загиблих, мільйони більше. Хвильку, у нас є дзвіночок, а потім ми продовжимо. Доброго вечора, ми вас чуємо. Алло. Здравствуйте. Я вас дуже прошу коректно, бо у нас попередні. Нас попередні. Алло, я з Донецька. Можна говорить? Будь ласка. Я вот слушаю, извините, не знаю, как товарища, который вот о гибридной войне там говорит, зовут его, так я вот хочу к нему обратиться. Может, вы перестанете уже людям голову морочить, да? Вот я звоню с Донецка, считаю, что Донецк — это Украина. Почему 6 лет не хотите разговаривать? Настырно, тупо, не хотите разговаривать я вас с жителями прошу. Донецка. Проведите, наконец-таки, телемост с жителями Донбасса и поговорите о том, о мире, так сказать, о политике. Дякую. Подождите, слушайте, я хочу сказать, значит, чтобы помириться, нам надо накрыть стол поминальный, посадить с одной стороны атошников, а с другой стороны погибших вот этих ДНРовцев. Да они выпьют по стопочке и помирятся. Ради бога, хватит уже этой войны. Дякую. Ви знаєте, пан Володимир, ви не скажете, але я би хотів в контексті того, що минулий тиждень був скандал, коли полковник Ноздрачов сказав, по суті, те саме, що воєнні, вони під присягою, вони швидше домовляться, тільки щоб не було спровокованих спецслужбами так званих ультрарадикалів. Дивіться, я от погоджуюся з жіночкою, що ми можемо домовитися, але після того, як звідти вийде російська воєнщина, російські спецслужби і ставленики, які зараз там очолюють ці так звані республіки. Вони повністю підчиняються Росії. От Путін на прес-конференції вигадав таку формулу, да? Ми ж чули, що, мовляв, гарячі конфлікти, вони є, треті країни, які симпатизують, дають зброю, дають найманців. Ну, про найманців ми він не казав. Ми всі за мир, пане Володимире. Але він каже, що на даному етапі, коли вони вже дали, то це вже, типа, не їхня зброя. Я думаю, це якась гібридна формула. Ні, тут формула. Ніхто не сперечається, тобто що зброя підводив, російська. Він підводив все до того, що їм звідти забирати нічого. Але ми з цим, оце головний, наша червона жирна лінія, яку ми не можемо перетинати. Пане ми Володимире, з тією жіночкою, яка ще дзвонила з Донецьку, сказала. Да, ми домовимося з вами, але коли там не буде російського солдата, ось, щоб ця зіночка мене чула. Пане Володимире, але ж ви знаєте, так само, як там, скажімо, влада ДНР, так званих ДНР, ЛНР, бо вони ніким не визнані, залежить від Росії, економічно, військовому плані, так само тут українська влада повністю залежить від тих міжнародних валютних аферистів, від нашого заокеанського куратора. Тобто не самостійні обидві сторони. Чи не простіше тоді тим кураторам, а ми зрозуміємо, це геополітична війна між Росією і Сполученими Штатами Америки, між собою домовитися і про тому, щоб українці не вбивали українців? Безумовно, що ми рухаємося в західному напрямку і в Міжнародний валютний фонд співпрацюємо, хоча це велике питання, яке, можливо, нам і не потрібно ті виконувати всі ті умови МВФ. Але МВФ нам був потрібен, нам дуже, дуже конче в 2014-2015 роках, це точно, коли ми мінус 25% промисловців. Зараз вже ми можемо без нього, але ми не повинні ось іти тим, от як ви казали, що даємо добро нашим, так би мовити, кураторам, щоб з тими кураторами, ні. Тому що тоді ми втрачаємо незалежність взагалі. Ми повинні самі домовлятися з тим, хто почав цю агресію. Дякую говорити вам. З тим, хто почав цю агресію, щоб вийшов з наших територій, а потім ми заходимо туди, даємо руку нашим українцям, і я думаю, що ми дякую, там поговоримо. Зараз перед тим, як пан Олег буде теж відповідати, дозвонюючись з Донецька, в нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка. Вновь пенсіонер з Краснодона. От я би хотів сказати, от мене вже в цій передачі назвали бандитом, Пастернак назвав.
вот, что российские войска нет. Вы не учли одного, что вышли против государственного переворота мужики по 40-50 лет, которые служили в советской армии, понимаете? Вы же полностью нарушили Конституцию. Против меня и моей семьи, которые не поддержат государственный переворот, выкинули армию и добробаты, понимаете? Мы пришли с нашивками, я рабовладелец, понимаете? Мы что, их должны в попу были целовать, что ли? Гаразд, я прошу дуже бути коректними, слухайте, я вас дуже прошу, всіх потім дозвоніть, дуже прошу, і вас благаю, будьте коректні, ми тут всі за мир, ми всі втомились від війни, але не ображаємо один одного в прямому ефірі. Вам треба виявляти відповідати на два запитання. Да, я отвечу на родном языке огромное миллионного количества украинцев, на русском языке. А потому что у нас уже пошло восприятие, что Украина киевская, условно говоря, да, это тільки розмовляє виключно українською мовою, а вот Украина какая-то там восточная, да, вот она вот априори исключительно російська. Ну, я мушу заперечити, потому що в мене таке відчуття, як україномовного українця, я і в побуті, і на роботі українці, що чомусь українською мовою по телевізору чомусь або якісь неадекватні виступають. Я же говорю на русском. Это раз. Во-вторых, давайте я все-таки вернусь к женщине из Донецка. Я знаю очень хорошо Донбасс. И Луганский, Донецкий, Дебальцево, и Харцизский очень хорошо знаю. У меня много знакомых там и есть, и выехали, и остались. Вы спокойно изменились? Конечно. Да, я не буду исключать, что большинство из них проукраинской позиции. Еще какая-то часть напугана, находится в страхе. Но непоминальными столами я рекомендую нам начинать диалог, и не телемостами, а процессом восстановления разрушенного края от станицы Луганской до Широкиного. Луганский и Донецкий аэропорты, шахты. То есть это большой процесс инфраструктурного, послушайте, инфраструктурного возрождения края. Донбасс... Кормил, не кормил Украину, я сейчас не буду... Но Донбасс без Украины экономически ему очень сложен, так же, как и Украине без Донбасса. Это раз. Второй момент по поводу, что там говорил товарищ из Краснодона. Напомните мне, пожалуйста. Нет, Краснодон сказал, что простые мужики взяли зброю, а я там был, в ЛНР был зареєстрований как корреспондент, можу подтвердить, что 98% там местного ополчения это были местные люди. Если вы хотите сказать, как я оцениваю события Евромайдана, для меня это а. Революция достоинства, б. Да, есть оттенки нарушения закона, но у нас есть закон об амнистии. И, кстати, я за то, чтобы этот закон о амнистии майдановцев примерно такой же сделать закон для тех, ну, для оккупированных территорий жителей, да, если есть основания и квалификация для правонарушений. Поэтому, если мы начинаем прощать, то мы начинаем прощать и открываем новую страницу в истории регионального развития Украины. Донбасс является регионом Украины. Дякую. Ну, чтобы закрыть эту тему, я вважаю, что все одно, поки мы не сможем, я подозреваю, в ближайший час не дочекаемся от политиков каких-то решений, то как раз я прихильник телемостів, когда можно без камуфляжных в студии, без тих всех закликов просто поговорить, что нас болит. И мы выясним, что мы однаково ненавидим казнокрадів, як з одного, так і з другого боку фронту. А ми переходимо до наступної теми. Спалив прапор ЛГБТ, отримав 16 років в'язниці. Такий вирок суд США наніс 30-річному християнину Адольфу Мартінесу. Чоловік зізнався журналістам, що викрав прапор з веселкою з будівлі місцевої об'єднаної церкви Христа, а пізніше підпалив його з ненависті до геїв. Мартінеса визнали винним у злочині за мотивами ненависті, а також у необачливому поводженні з вогнем та рецидивізмі, тобто повторному виконанню свого вчинку. Раніше колишній віце-президент США Джозеф Байден запропонував відмовляти в допомозі країнам, де переслідують представників нетрадиційної сексуальної орієнтації. Українці, до речі, більше тяжіють до традиційних сімейних цінностей. Я натурал, але я не питаюся, в кого, які там зараз вас, як то, це питання в ліжку ніхто один до другого не лізти, не плану лізти, але так по коротенькій репліці, по одній хвилині, зважаючи на те, на рівень ксенофобії і людиноненависництва, власне, які навіть вставлені до геїв, так, до нетрадиційних. Як ви вважаєте, ми можемо йти в Європу, коли ми навіть на такому рівні
хочемо вбити людину, що вона трохи не так використовує свої отвори на тілі? Ну, вбивати не потрібно, безумовно. Я проти вбивства, але я дуже тішусь тим, що Україна превалює, в Україні превалює традиційні цінності. Я думаю, що рухатися в Європу можна і з цим. Да? Тобто, не, скажімо так, вбиваючи і не репресуючи там цих людей, не ставлячи їх десь поза законом, так і таке інше, не застосовуючи до них дискримінації, але ментально ми, українці, маємо зберігати оцю традиційність в собі ментально, так, і не допускати такої розхристаної пропаганди оцих речей, оцього ЛГБТ, так, тому що права їхні, будь ласка, але пропаганда, ну, тут вже не потрібно. Гаразд, я, пане Олеже, вас таке саме запитаю, але мені здається, що краще, як контраргумент, коли ті роблять, скажімо, ЛГБТ, я теж натурал, я багато в своєму поводжу, і не подобається така їхня, знаєте, що вони це дуже так на цьому акцентують увагу, на своїх статевих тих перверзіях, але разом з тим, а чому би не зробити на противагу їхньому прайду, ЛГБТ-прайду, наприклад, марш вагітних з маленькими діточками, але чомусь не роблять. Ні, так робиться, марш там усі сімейних цінностей. Ваше, зважаєш на те, що, бо я теж толерантний чоловік, ну, я хоч натурал, але я, от, наприклад, депутатів, міністрів, чиновників і геїв, я взагалі одним словом називаю, щоб їх не путати. А ваша точка зору? Да, скажу чесно, мені абсолютно по барабану ця тема, тому що, ну, взагалі за уші притягнуте. 16 років дали в'язниці. Извините, вы сравниваете Соединенные Штаты с их законодательством. Сейчас дерясь для нас демократии. Абсолютно нет, потому что там есть законодательство штатов. В одном штате одна правовая ситуация, во втором штате другая. Поэтому тут и англосаксонское право не является приоритетом для украинского континентального права. Тот, кто специалист по юриспруденции, тот прекрасно вам это скажет. А вся эта тема, она нужна для того, чтобы, знаете, вот не обсуждать там землю или бюджет. Вот, кстати, хороший вопрос по бюджету, да, почему сейчас задержки заработным платам. Не, мы будем обсуждать вот эту ерунду, которая абсолютно важна для исключительно какой-то крайні мілка. Але коротенько, так, викликаємо 5 секунд. Ви засуджуєте таке вибірковість 16 років за спалення прав? Я не буду оцінювати американське законодавство. Я засуджую, тому що я вважаю, що це абсолютно гаразд. Неадекватно. Дякуємо. Я дякую нашим гостям. Це була програма Prime Analytica. Усі наші програми ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтеся до нас в Facebook, Instagram, Twitter та на YouTube. Не перемикайтеся, попереду ще багато цікавого.